Маєш гордість чи біль за свою країну. Саміт у Вільнюсі став зовнішньополітичною ганьбою. Кожен з нас у різні часи та на різних посадах робив усе можливе, щоб Україна нарешті перейшла зовнішньополітичний рубікон на шляху до єдиної Європи. Замість цього нічне побиття мирного Майдану стало кривавим рубіконом всередині держави. Замість мирної, самостійної і передбачуваної України світ побачив дикунів у погонах. Замість гордої незалежної держави, яка здатна захищати свої національні інтереси, прохача,